Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас буде огляд нового мого шурупокрута від Warcraft. О, придбав я таку штукенцію, зараз розповім, подивимося, розпакуємо, що воно таке. О, для нових глядачів, мій канал взагалі-то не про електроінструмент, а про альтернативну енергетику. Це економні народні рішення для всіх. Як ми можемо економити там на електроенергії, на опаленні, щоб не займатися тими дровами, а це все в мене на каналі. Саморобний тепловий насос у мене є, і як його зробити повно контенту. У мене, мабуть, найбільше контенту на Ютубі, на моєму каналі. Як самому зробити тепловий насос? Це все дуже просто і не треба боятися. Більше, що в мене ще є особиста консультація, що може не вийти. Все вийде. О, ще в мене є сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, на опалення, ГВС, там таке активні навантаження, електроплитка, бойлер, все це працює чудово. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора, це щоб ви мої помилки не повторювали. Дивіться плейлист, всі посилання на плейлисти, на всі будуть в описі під відео, відкриваєте. Ще є в мене плейлист про автономне опалення на базі 12-вольтового DC-циркуляційного насосу з AliExpress, тобто оцей насосик плюс акумулятор, який хоча б автомобільний, будь-який, без інвертора, там оцього 12-220, да, перетворювача, все дуже довго і нудно працює у вас опалення, якщо в случаї блекаута чи ще там що. От, що в мене ще є? А, ще в мене є консультація, колектор ще в мене сонячний є, до речі, великий. Ну, сонця нема, зараз він стоїть. І ще є консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі будуть, дивіться там. О, тобто, для тих, ну, все, в принципі, є і в відео, все є в відео, але комусь може ліньки дивитися, багато відео передивляться, хтось дуже цінує свій час, от, і не хоче цим займатися, то тоді дзвоніть, або щось, може, незрозуміло взагалі там передивилися, щось все одно незрозуміло, чи якась ситуація індивідуальна, не висвічена в моїх відео, то дзвоніть, все вирішимо, подумаємо, посчитаємо і т.д. і т.п. І так, переходимо до шурупокрута. Ви вже знаєте, що в мене вже є така от пилочка, теж воркрафтовська, бачите? О, хто, ну, давно дивиться мій канал, то знає, що вже я купив таку пилочку, дуже хороша річ, це єдине, що тече з неї масло, але я вже приловчився, просто зливаю масло ось з бачка після роботи, там, ну, залив, поробив, попрацював, злив, там, і все, і вже нічого не тече. Отак от виходжу з цього положення. Так-то пилочка супер, все таке, але ж, ну, масло тече. Ну, це, звісно, недолік, ну, не знаю, чи можна так взагалі зробити, щоб воно не текло. От, і до неї в мене такий величезний 4-амперний акумулятор, і він підійде до цього шурупокрута. І так, розпаковуємо його, як тут він розпаковується. Ага, отак от. О, коробочка така маленька, ну і тут там-дарам, бабам, шурупокрутик. Ну, тут більше нічого нема, кульочок. І така, а, це на пояс вішать, оця штукенція така, бачите. Желізна з болтиком, це ось десь тут воно прикручується, отут. Біля цієї вішається. Ну, таке воно мені зараз не треба. Така маленька коробочка, бо я заказав сам шурупокрут без зарядного, без акумулятора. Вже в мене все є. До речі, подивіться, скільки тут в них ще інструмента є. Ось море, море всякого інструмента у них є на цій фірмі. Так, коробочку поки що відкидаємо. Кейсика мені не вийшло, хоча там є такі варіанти, якщо ви берете шурупокрут, не пам'ятаю тільки цієї моделі. А, до речі, що за модель, бо там їх аж 3 чи 4 на сайті. Може, вам буде цікава іменно ця модель. Ну, мені вона сподобалась, бо тут безщітковий двигун, потужна вона така досить. А, ось СХД, ось о, самі читайте. Ось о. О, бачите, я думаю, видно, да? Модель ось написана. СХД S20 Liba. Тут і характеристики якісь є, я не знаю, чи їх, мабуть, їх не побачите, посчитати. Це на сайті зайдете, сайт цей, це український сайт, це не з AliExpress, гарантія, все є, заходьте там, дивіться, читайте. Ну, сам шурупокрут, ну, взагалі, все воркрафтовське, воно приємно тримати в руках. Воно відразу видно, що, ну, подумали про людей, коли це все робили. Ергономіка ручки, він такий досить такий важкенький, видно, що тут металічний, а, патрон зовсім, взагалі, металічний, повністю весь, він не розділений на дві частини. Він, здається, так і крутиться весь. А, ні, трохи розділений ось тут є якесь. Але він металічний повністю патрон. До 10, від 0,8 до 10 мм. Ну, в принципі, хватає. От, все таке тут металічне в патроні. Тут взагалі пластмаси нема. Пластмаса тільки ось звідси починається. Ось тут переключалки, дрель, сверло, молоток, тріщотка, все є, все переключається. І це переключається, все працює. О, переключатель швидкостей, ось цього перша, друга, бачите? От
що мені подобається, що цей переключатель досить такий, чуєте, навіть по звуку, що його нелегко так перемкнути, він легко не повзає. О, і дуже гарно фіксується на першій, вибачаюсь, або на другій швидкості. І це дуже добре, бо я довго працював з макітовським інструментом, макітовськими шурупокрутами. Я не знаю, може вже в теперішніх моделях вони це устранили, але раніше там була оця переключалка, вона дуже так якось легко, свободно туди-сюди совалася. І з часом у нас на фірмі просто стала вибивати якась швидкість, чи перша, чи друга, я вже не пам'ятаю. Ти просто так переключив, а воно там просто без такої фіксації, без щелчка, так наче совається собі туди-сюди. О, ти переключив, крутиш, раз воно вибило, вже вона десь там або посередині стала, або на першу перепнулась, ну, таке собі. А тут оце мені подобається, що така з таким зусиллям переключалка, і вона так, чуєте самі, да, як вона щолкає, фіксує, тобто на якійсь швидкості. Оце дуже добре. От, ну, фонарик ось ще є, ось, бачите, тут такий світлодіодний. Акумулятор підходить теж, ну, звісно, чому не підійшов. Цим акумулятором 4-амперним я пилкою пиляю, не можу його посадити, а шурупокрут, о, ось чуєте, яка потужність. А шурупокрут цей буде робити з цим акумулятором, я не знаю, це можна, мабуть, з утра до вечора крутити їм, і він не сяде. Дуже хороші в них акумулятори, до речі, о, дуже довго тримають. Ось цьому акумулятору вже більше року, я ось вчора пиляв пилкою, і я не замітив якоїсь, що акумулятор втратив якусь хоч часть, якусь ємності, тобто, що він там став швидше розряджатися, чи що, ну, дуже хороший. Елементи гарні, мабуть, і захист тут гарний стоїть. О, ну, шурупокрут, отак я його нажимаю, я відчуваю навіть цю потужність, оцю потужність двигуна, тут обороти такі скажені. О, патрончик залізний, і що мені, а, це на другій швидкості. Ось перша, отак це я трохи нажав, бачите. Ось дужче. О, максимум. О. І зупиняється ще. Це так, тепер друга швидкість. Ого. А на другій швидкості він як дрель працює. Моя дреля та стара поламалася. До речі, чого ж я її купив, бо стара дрель поламалася моя. Була така маленька зручна дрілька, о, але в ній там така поломка цікава, шестерня оця вже, що йде вал на патрон, і шестерня на цьому валу стала прокручуватися просто. Я спочатку думав, що воно прокручується, да, розібрав, думав, може шестерні з'їлись. Що цікаво, в дрелі шестерні цілі, хоча я дуже багато її користувався, о, шестерні і мала, і велика, абсолютно цілі, але велика оця вже, що на валу, на цьому патрона в дрелі, вона просто тупо прокручується на валу, і там ніяк його не привариш, ні зафіксуєш, бо там подшипники прямо з двох сторін так дуже плотно до цієї шестерні підходять. Ну як підлізеш, я не знаю, порадьте, може хтось знає, як це фіксувати. А так то дрель хороша ще. Але з іншої сторони, от, що мені подобається в шуруповерта, о, що можна сверлити на малих обертах без втрати потужності. Ось, наприклад, я на першу швидкість поставив, да? Ось я от на такій швидкості вже можу сверлити. І якщо я візьмуся ось за патрон, а, це вже тріщотка працює. Ладно, давайте збільшимо. То я його не можу зупинити, розумієте? Тобто на малих швидкостях я не можу зупинити. На дрелі все взагалі не так працює. Якщо на дрелі зробити таку маленьку швидкість, щоб сверлити, ну сверлить нормально, да, щоб сверло не горіло, то ти просто її зупиняєш. Ти просто отак от її починаєш сверлити, вона зупиняється. Там не виходить на низьких оборотах сверлить. О, і це мене дратувало завжди, що треба завжди на повну катушку нажимати на ту дрель. Ті обороти величезні, там начебто 500 ватт написано, але вона щось дохне, не тяне, і сверло горить, ну таке, для сверління. Оцей шурупокрут набагато більше підходить, для, я вже не кажу там по круті ніяких саморезів, для сверління, чим та моя дрель. Бо я ж кажу, ось на перший, я бачите, трохи нажав, ось чуть-чуть нажав, ось я можу на такій швидкості досить невеликій крутити, і я не можу зупинити. Ось бачите, ну давайте ще більше. Ось максимальна тріщотка. Ось трохи, бачите, нажав. Що, вже горить пальці, рука горить. О, тобто, бачите, не зупиняється. Я не нажимав біль дужче курок, не нажимав, він навпаки якось, бо оберти він не скидає. Він тяне, круте, збільшує потужність свою. Ну, взагалі супер. Потужності тут я не знаю. Тут, мабуть, сверлить можна і ще й вставляти сюди сверла, мені здається, з хвостиком на 10, а тут на виході хай йде 12, 13, 15, 16, і він потяне на першій швидкості. Та ви що, це навіть без сумнівів.
О, от таке в мене цікаве придбання. О, так що хороший бренд, приємно працювати з цим магазином. Ну, молодці вони. Я позвонив, вони мені обіцяли, ще коли я пилочку брав, обіцяли мені скидку на другий товар. Якщо ви там купуєте перший товар, то вас заносять в базу, там ви вже їхні по телефону, ви вже в базі, вони вас там зареєстрували, вже все ви там є. От, в случае якісь акції, другий товар. І я кажу, я у вас вже брав пилку, ви там мені обіцяли якусь скидку на другий товар, уже, якщо будете щось купувати. Я кажу, а ми вже дав вам 90 гривень, вже вам скинули. Тобто, а скільки він мені обійшовся? Здається, він 1690 чи 1790, вже не, здається, 1690. Не помню вже, заходьте самі, дивіться. Але мені 100 гривень, ну, 90 автоматом скинули, плюс безкоштовна доставка, плюс ніяких там комісій за переказ коштів, все включено в ціну. Тобто, яку ціну ви бачите на сайті, да, зайшли от на сайт Warcraft магазин їхній, побачили ту ціну, от стільки ви заплатите новій пошті. Уявляєте собі, я вважаю, це взагалі супер. Так і треба, щоб було, бо мені завжди це не подобалося, що я не знав ніколи, не знаєш ніколи кінцеву суму, яку тобі треба на новій пошті заплатити. Ти там дивишся якийсь товар на якомусь магазині, там ціна така, потім тобі воно прийшло і починають нараховувати, там плюс те, плюс те, плюс те, плюс доставка, плюс переказ грошей. Ні, тут все так не так з цим магазином. Ти скільки як оце ціну бачиш на сайті, все, це кінцева ціна. От скільки тобі треба тільки заплатити, ні копійки більше. І мені це дуже подобається, плюс там ще подарків якихось кульків на кульок був, ручка, блокнотик, перчатки, досить ще й непогані перчатки такі прорезиняні для роботи, що до шурупокрута це мені доклали таких подарунків. О, так що приємний магазин, ну, задоволення з ними спілкуватися, мати якусь справу, діло, гарантія є на весь товар, сервісних центрів вже куча в Україні, бо цей інструмент дуже популярний став в Україні, його всі купують, тому вони вже його і ремонтують, і гарантію дають без, я думаю, що тут ремонт і все таке без проблем буде з цим інструментом. Бачите, у мене шурупокрут і пилочка вже є. Один акумулятор вже мені не треба. Я вже так казав, що замовив просто сам шурупокрут, без нічого. Якщо шурупокрут замовляти перший, як перший товар, тобто зарядним він буде йти і акумулятором, то там буде кейс, наскільки я так розумію, це треба уточняти, буде пластмасовий красивий кейсик, там все буде акуратно. Ну, у мене сам шурупокрут, мені більше нічого не треба, тому я прийшло воно в коробочці в мене, ну, кейсика не буде. От, ну все, що я хотів сказати, так що зручне все, все зручне, все мені подобається, може щось не сказав про цей інструмент, ну, пишіть, питайте, що вас тут цікавить, може щось по шуруповерту, щось по пилці, щось я не сказав, все відповім. От, ну все, все, що я хотів сказати. І ще раз скажу, що це не реклама якихось там речей, це я все купив за гроші, ніхто мені нічого не подарував. Просто, як я вже казав, і 100 раз ще буду казати, якщо річ хороша, якщо вона якісна, то я її не проти прорекламувати, навіть безкоштовно для вас, для своїх глядачів. От, і навпаки, якщо воно какашка, не варта уваги, то я так і скажу, що це какашка, навіть якщо б мені її подарили і попросили прорекламувати, бо я людина чесна і бачу, що ви мені довіряєте, тому не хочу втрачати цю вашу довіру. Ну все, всім дякую за увагу, до побачення. Якщо є якісь питання по цьому інструменту, я щось не сказав, щось ви хочете там, щоб прочитати, я щось таке, то пишіть, питайте. Всім до побачення, до слідуючих відео.